Своїми руками не лізь. Дати змогу лікарям на подальших етапах зробити свою роботу. Давай. Я б не сказав би, що критично. Вот так, потому что очень давно. Ти можеш потім нікому про це не сказати, але з цим доведеться жити. Краще піти на курси. Не больно, нет? Думаю, нужно так нет. Найперша допомога надається ще бойовими медиками, і потім вони передають нам, і тут уже ми кваліфіковано надаємо допомогу. Стабілізуємо бійців для того, щоб можна було вести далі. Давай. Бійці, які до нас потрапляють, зазвичай їм вже накладені турнікети. Ну, це зазвичай і все. І, можливо, ще хтось там дав таблетку знеболюючого. Далі все інша наша робота. Ми бігом його забираємо. Інколи буває так, що прямо з машини в машину і поїхали. Частіше за все з евакомашини на стабілізаційний пункт. Ставимо крапельницю, перевіряємо турнікети, зупиняємо кровотечу, стабілізуємо стан. І от тут питання швидкості дій, і от тут уже ми намагаємося якомога швидше робити все. Тут уже ми не дивимося. Там буває таке, що тут і обстріли бувають, і закидаються. Тут уже ніхто нічого не дивиться, тут швидко все робимо і швидко евакуюємо. Якось, так відбувається робота. Рід. Цей самий. Він налбухін отримав, в принципі. Якщо буде боліти, то ще морфія додавиш йому трошки. Всі живі. Слава Богу. 200 не було? Ні. Рід, отут так само хлопця треба долити. Почему-то всі бачать мої позивні, коли я так смотрю. Можна мене, щоб пристібнути, щоб я не уїхав. Бо моє впечатлення, що я зараз з'їду. Ні, зараз я виставлю бортики, нікуди не вийдеш. Приблизно й було, що от я поранений, бігом треба евакуювати. Ситуація така, що якщо з'являється 300-й, головне і найперше завдання, і дуже важко це було доносити до командирів. Ми займалися цим, і я ж кажу, зараз вже ситуація краща. Якщо є 300-й, то найперше, що має відбутися, це він має одним 300-м залишитися. Тобто нема такого завдання негайно його вивозити з поля бою. Можна, так, але у разі безпеки цієї дії. Тому безпека – це найголовніше. Тому спочатку бійці навчені так, у всяк випадку ми їх так вчимо, що вони мають надавати допомогу собі самі, або ті, хто поряд з ними, знову ж таки, якщо він є змога не вести бій в цей час. Оце найперше, надається допомога. І потім бійці своїми силами, медик або не медик, той, хто є поряд за командою командира, вони вже коли стихає бій, вони вивозять або виводять бійця з поля бою. Аккуратно зніми. Десь і ззаді дирка, там же там. Та ні, голову треба ніби. Тихо. Своїми руками не лізь. Може шапка ти зупинила. Там була. Дивіться, це стабілізаційний пункт. Да? Наш підрозділ нашого полку 5-го ШП знаходяться навколо Торецька та Нью-Йорку. Наші підрозділи, та до нас прикомандировано дуже багато різних підрозділів. Там з Чернівців були хлопці, з Сум, з Рівного, дуже багато. Вони на передових позиціях, і коли вони штурмують чи ворог штурмує наші позиції, то будуть поранені. Дуже важко дістати і перевезти цих поранених швидко до лікарні, тому
Поэтому робляться стабілізаційні пункти в определених місцях, щоб поранений спочатку потрапив до нас, наприклад, сюди. Ми нормально з ним попрацювали, стабілізували його стан, як мога швидше зняли турнікети, наприклад, зупинили кровотечу і мобілізували і відправили вже в шпиталь там, другої лінії евакуації. Що, погано я не видно? Ні, не хорошо, просто снизу не видно. Папа! Ой-ой-ой! Документи у мене вдома. Так працюють медики для того, щоб Холодний Яр. Включиш підлогу, підложиш, чи що? Холодно, зараз нагріється машинка, буде тепло, хорошо? Світлана, зараз я повішаю все і укрию добре, хорошо? Якщо він в нестабільному стані, критичному для життя, ми його з цього стану виводимо до більш-менш стабільного, тобто його стан зазвичай покращується. І далі веземо, у нас є і реанімаційні автомобілі, якими ми веземо далі вже на госпіталь, ну, наприклад, там, на Дружківку зараз. Тобто стан ми маємо стабілізувати, покращити для того, щоб далі могли лікарі працювати. Дати змогу лікарям на подальших етапах зробити свою роботу. Я в цивільному житті лікар-анестезіолог, зазвичай там керую, у мене там 3 реанімації, якими я керував, і зараз в цивільному житті я пішов з завідувачем відділенням реанімації Інституту травматології і ортопедії в місті Києві. Тому якби в мене є цивільна робота, але коли війна, то звичайно, що воюємо. Я був в 2014-2015 році начмедом в 5-му батальйоні, це була спочатку 5-й батальйон 30-ї бригади, потім це став 1-й батальйон 54-ї бригади. Тобто я був начмедом батальйону. Ти можеш руку мені отак от витримати? Цефазолин 1 грамм. Цефазолин 1 грамм? Або так, просто кихті. Да. Скільки отримали поранення? Плюс-минус час, полчаса, 2 часа назад. Короче, сейчас. А ні, які 2 час, подожди, сейчас. По времени. Дивився, добре, як це було. 1 час навіть не прийшло. Короче, мене поранило, і я через 5 минут почав вибиратися пішком. Я потім кажу, в ефекті я буду здувати, бо я потім я сказав, що я буду те саме, я розумію. Я попіздував, на минут вже духать 20. Та тут і більше часу вже є. Добре. Що з важкого, коли, наприклад, поступає відразу 10, 20, 30 бійців. Такі ситуації у нас були відразу. І ти маєш займатися тим, що зветься медичне сортування. І ти йдеш, дивишся, так, зараз цим займаємося і цим, а когось ти відкладаєш. Але ти відкладаєш, бачиш, що він легкий, він точно що дочекається, а когось ти відкладаєш, тому що в нього дуже мало шансів. І поки я буду займатися цим вкрай важким, ми можемо втратити ще й того важкого. Буває таке. І оце морально, розумієш, воно якраз якби зовні це не так видно. Тобто не якийсь там розворочений там живіт або ще щось. Це таке. Воно зовні якось для людини сторонньої виглядає дуже страшно. Тут страшні речі, більш страшні, відбуваються, коли ти маєш вибрати, кого ти будеш зараз лікувати, покладеш на стіл, а хто буде лежати. І ти знаєш, що, можливо, поки ти займешся тим бійцем, ти підійдеш, і тут уже не буде до кого підходити. Це вибір дуже, дуже складний. Як складний? Він, в принципі, професійний, але все одно моральні ці речі, вони... те, що ти запитав, те, що мене найбільше так чіпляє, знаєш, те, що після чого, дуже важко знову рівноважитись, скажімо так. Медикаментів, мабуть, зараз
ну, краще з медикаментами. Хоча я не скажу, що було погано і в 2014 році. Їх, в принципі, вистачало. Я скажу, що загалом навченість людей і протокольність, вона покращилася. Тоді протоколи були дещо відрізнялися від цих, які зараз, але, скажімо, можливо, десь, якщо десь половина медичного, тільки медичних бійців знала ті протоколи, то це було ще добре. От. А зараз просто ці протоколи знають і виконують більше. От тут якось системність вже з'являється. На спину треба. На спину треба. Стой, давайте я зараз це. Стойте, стойте. Давай, обережненько, потихеньку сам. Трошечки. О! Прикомандировано. Отак. Легенько, легенько, давай. Красавчик. Так не надо, так не надо, руку лучше ні. Так краще? Так. Страшно. Та ні, просто. Та у нього ж були там Та все. не давило мені в шию там. Я не знаю, можливо, там не всім потрібно пройти курси там стрільби, але те, що курси медичної підготовки до лікарської надання першої медичної допомоги, це точно, що потрібно всім. Це просто 100%. Це рятує життя. Це те, коли ти виявився в ситуації поряд з пораненим, ми вже розуміємо, що це може бути будь-де. І ти або надав цю допомогу, або мав змогу і не надав. І далі ти з цим будеш жити. Ти можеш потім нікому про це не сказати, але з цим доведеться жити. Краще піти на курси.